Шоста ранку журналісти разом із рибоохоронним патрулем відправляються на черговий рейд. Завдання – попередити та завадити браконьєрам ловити раки. Це річка Случ у селі Коржівка Староконстантинівського району. Ловля раків тут не рідкість, проте саме зараз це заборонено. Та попри це спроб незаконного лову вистачає. От який карась іде. Так. От. Далі рак. Пожалуйста. У них зараз саме період ліньки, тому їх ловити заборонено. А це вже інший берег Случа. Тут інспектори виявили одразу десяток раколовок. Полювати на водних мешканців у такий спосіб не можна. О, бачите, дивіться. Що робиться? Які маленькі рачки. Оце знищує тут. О, живий маленький. Цікавість одного із місцевих браконьєрів взяла гору. Чоловік каже, раколовки його та переконує, ловити ними дозволено. Я знав, що по 5 ловушок можна. Мені казали. Втім, у інспекторів інша думка. Розуміючи, що правда не на його боці, у прямому значенні відпливає від відповідальності. Що спілкуватися? Ви зараз на мене штраф ні за що. Я прийшов покупати. Так, ще один поплавок. Зрештою, на чоловіка виписали протокол про адміністративне правопорушення. Іншою точкою інспектування став рибний ринок у Летичеві. Тут одна із продавчинь приторговувала як вареними, так і живими раками. Маєте раки? Варені. Варені? Сирі теж? Немає. У вас буде складено протокол за продаж без документів. Цих порушників буде притягнуто до адміністративної відповідальності за частину 4 статті 85 Кодексу про адміністративні правопорушення. Також ми з вами сьогодні фіксували факт незаконної реалізації водних біоресурсів на ринках області. На порушників також складені протоколи про адміністративне правопорушення та буде направлено до суду. Про інші випадки порушення рибної ловлі дивіться у наступних випусках новин. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТІВ8+.